Реабілітаційне відділення госпіталю повністю обладнане для прийому хворих на ковід. Сьогодні тут виписали всіх пацієнтів, розповідає завідуючий Михайло Ступчук. Відділення розраховано на 30 ліжкоднів, ліжкомісць. Кожне ліжкомісце забезпечене тиснем. Терапевтичне відділення також переобладнають під ковідне на 40 ліжок, розповідає завідуюча Анжела Бартко. За потреби можуть розгорнути й більшу кількість. Каже, проблем з випискою інших пацієнтів не було. Всі люди були підготовлені до того, ну і пролікувалися якраз встигли. І були підготовлені до того, що якщо ми закриваємося, то всі, ніхто проти нічого не мав. Відділення анестезіології та інтенсивної терапії розраховане на 6 ліжкомісць, але під час минулої хвилі COVID-19 навесні, коли госпіталь приймав хворих, кількість пацієнтів, потребуючих інтенсивної терапії, постійно збільшувалась, розповідає завідуючий Володимир Гуменюк. До нас поступають пацієнти у важкому стані з низькою сатурацією, з дихальними розладами, які не можуть вже лікуватися в соматичних відділеннях, які потребують інвазивної, неінвазивної підтримки і інтенсивного лікування. Це величезне навантаження на персонал, тому що важкі дуже пацієнти, різні вікові групи, від молодих до старших. Додає, під час попередньої хвилі COVID-19 ніхто з персоналу відділення не звільнявся. Відділення оснащене, зокрема, пересувним рентген-апаратом для нетранспортабельних хворих та рамкою для дезінфекції медичного персоналу під час контактів з хворими на COVID. Директорка госпіталю Оксана Бочкарьова говорить, для лікування пацієнтів з COVID-19 виділили 200 ліжок, але кількість для потреби може збільшуватись. Ми перепрофільовуємо на спеціалізоване відділення приміщення реабілітаційного відділення, терапевтичного відділення і приміщення колишнього фізіотерапевтичного відділення, яке зараз у складі реабілітаційного. То перебувало на вчора у нас 86 пацієнтів, але сьогодні вони всі будуть виписані. І ті, що не виписані, переведені до інших закладів. Оксана Бочкарьова додає, заклад перебуває в резерві ковідних. Приймати хворих готові після розпорядження Національної служби охорони здоров'я. Кисень для лікарні закуповувати ще не розпочали. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.